Я готовлю рагу, и бачу, хлопці там даже помогала там маленький сюжетик снять. Диму на канале подивитися. Який молодець, Санька, розказує. То що, що ж, теорії ніякої не було. Дали свідчення третього розряду, а як сварщик, що там? То, того не було, то не було. А Санька розказує, він там все, знаєш, спокійно все там прямо. Чуєте? Він хороший сварщик. Він каже, чую, я стужиш на кухні, чую, ти каже, ну що, неділю поучишся і нормально. Каже, нормально, понімаєш, я чую, що він нам розказує. Так що, бачите, як хорошо. Головне, що він хотів, і він заінтересований. Одівся, штани його знайшов модняві. Ну, ученики, учителі, ученик, культурні, зараз я їм дам пивка, хай поп'ють, а то вони заморилися. Діло, гуляйся. Ось так кожен день по чуть-чуть і наб'є руку. Навіть якщо там десь на завод піти, що будуть учити. Саме головне, щоб хотілося, а то все остальне. Наті! Тільки в моєму ПТУ таке дають. Це тільки в моєму ПТУ таке дають. Бонусний. Як же вона? Стипендія. Стипендія, так. І мастер, і ученику. Бать, тільки осторожно, бо холодне горло не простудіть. А куди ти тікаєш? А в мене я роблю. Це я просто за вами подсматрюю. У мене робота є. У нас прямо такий. Втора половина дня насищена. Дивіться, що я тут додавала? Капусту не додавала. Буряк, морква, перець болгарський, цибуля, чесник, картопля і синій баклажан, і помидори. Все, присолила, приперчила і хай тушкується. Буряк в самому низу, тому що він самий-самий твердий. І буде отаке рагу, без капусти. Для мене щастя, я сьогодні щаслива. Дивіться, ось вони разом ходять. Зараз вони будуть туди сітку знайшов. Санька отут для огурців. Вони там не годні, там вони. Там вже все їм. І натянуть. І от вони там ото разом ділять. І все хорошо. Я щаслива. Оце щастя, що Саня не визвіряється на нього потихеньку. І він старається йому допомогти. Не без того, господі, всі хочуть гуляти. Ми, які вже пожили, і теж хочемо гуляти, хочемо в компанії, хочемо випити, хочемо закусити. Так що я дійсно щаслива. Ну, бачиш, по банки пива випили, посміялися і все. Зачем показувати, що ми прямо тут такі кристально чисті, такі правильні, ми такі, як є. Час іду, о, бачите, почалося. Почалося. Прихвалила. Іду. У мене зараз батарея сяде, зараз біжу. На це все робити? Ну не треба різати, хай буде гуще. Воно як розростеться, знаєш, як піде. Хай так. Ну хай буде, так. Да. Вона нова. Нова, я знаю, що вона нова. Да. Це ж ми на огірки купляли. Тільки воно якось так натягнуть, що ж воно таке було сильне. Воно потім буде тягнути його. Хай на все буде, тому що ми лучше отак його прив'яжемо, воно як піде отак от красиво і буде. То може його вдвоє? А на що вдвоє? Значить, крепче. А вас лишнє воно? Я не знаю. Ні, ну цього буде багато, якщо просто отак донизу, то буде. А чого? Так буде мало, якщо вдвоє, я думаю. Зараз подожди по мені. Ой, Саня, де одріжеш нафіг? Звісно, та не треба вдвоє одріжеш. Тому що зверху то прикрутить, а ну, там уже як. Чи, да, як карта ляже, да, як карта ляже, пішла я. Божка з коврами, коротше, всі роботяги. Що ти крутишся? Давай. Я розверну. Оте мені дзвонить. А ти зайди. Посмотри, що давай вокруг. Я хочу положити. Давай поляпаю. Уже скоро. То, а ці, вона вже поляпала. Я вже поляпала це. Так а нахрен ти їх один. Один розверни, щоб по ньому ходити, і все. Не треба їх 10. Отак. Хорошо. Не треба, поки хай висить. Хай висить. Які ви активні, бо ж шумні, активні.
Дуся, я забула, як він лежав. Мені менше. Ви бачите, вона носить, тому що Саня сказав, що все цей дорожок, нема чим пиля одна, нема чим дихати. І вона тепер цей ковер ложить туди. Отак ровно він лежав, мам. Отак. Зараз я положу. Ти розумієш? Нема чим дихати. Такої пилі, хоч би Саня наш не задохнувся. Та я ж і кажу, ми оце все знімемо. Коли буде отоплення, ми це все знімемо. У нас поле теплі. Коротше, оці дорожки, проще їх викинуть. Носимо якось то дурень з писаною туру. От так хай воно буде. Де ногами ходимо, це тут хай так і буде. Ага. А второї такої короткої немає? Нема, доча. Ага. Можу зробити. Не треба, обшила ти все. Хай. Ми тут... А якщо отсюда буквою теж туди, отак не ляже воно, ні? Ні. Чого? Оте ляже. Я думала, от отак. І ото так. А те лишнє буде, да? Чи? Давай буквою те отак положимо, а цей треба постирати і на зиму приготувати. Доця, так двері ж не відкриватимуться. У ці? Хоть ті. А може ці відкриватимуться? А, все, я поняла, там за це. Вони воно за... І її відрізати. Ні, хай так буде. А ми тут не ходимо оце. Воно скоро теплий пол включиться. А там хай великий буде. Швидше. А там тут хай дихає. Хай дихає, Саня, так. Да. Хай Сашуня. Дихає, надихується. Тьоща пережила. Слухай, Алочка. А тепер оце вже... Все, хай лежить там туфлі ставить, хай воно буде проще, що хай... тільки оце ага. Підніс треба. Тільки, підожди. Я отут оце закрию, подвину, і двері чи відкриваються в ванні. А, ванна і двері, точно. Ти молодець. Та відкриваються, пролітає все. Все, все хорошо. А оце я поставлю у ванну, у кухню, їм не потрібно. В ванні не треба нічого накладати, тут тренув пилі чисто, не треба туди більше нічого, мам. А ти хай лежить там, там ботинки поставь, ось зима почнеться, ботинок буде куча, хай там вони будуть. Коротше, все. Без 23, телефон у мене здихає, я ставлю на зарядку, а вам гарного, як кажуть, кінця дня. О, вже бачите, заслала, щоб Санька не лежав на коврі, щоб не кололо, вже розове покривало. Коротше, у нас тут все, життя б'є ключом, і все в основному по голові. А це на що тут заслала, ну ти подиви. Це щоб комплект був, так це ж наволочки. Ну що ти скажеш? Ну хай лежить, бо зараз уберу, скажу, це вже не так все. А там же й друга є, чого на другу не положу? Господи, господи. Нам лежить печаль. У нас вічно якийсь прогрес і вічно якісь шумні історії. До свидання.